В організмі померлого депутата Антона Полякова виявили метадон. Втім, остаточних висновків про причину смерті ще немає. Через захмарні цифри у платіжках, які є законні варіанти відмовитися від централізованого опалення і перейти на автономне. Щоб підтримати наших військових на фронті, до Дня захисників і захисниць України в кількох містах відбувся забіг єдності. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Добрий день. 10 ворожих атак було минулої доби на сході країни. Поблизу Мирного ворог застосував 82-й міномети та протитанковий ракетний комплекс. Із важких мінометів гатив і в напрямку Причепилівки. Оборонців Новотошківського противник обстріляв 4 рази з гранатометів та стрілецької зброї. Двічі під ворожий вогонь потрапили і райони Попасної. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Україна одержала першу партію додаткової безпекової допомоги від Сполучених Штатів. Понад 86 тонн медикаментів, озброєння, боєприпасів та засобів радіолокаційного спостереження доправили до міжнародного аеропорту Бориспіль. Це частина 60-мільйонної додаткової допомоги у сфері безпеки, яку президент США Джо Байден направив Україні у серпні. Як повідомили в американському посольстві, допомога спрямована на розв'язання проблеми посиленої військової присутності Росії в Криму та вздовж кордонів України. Загалом із 2014 року американські партнери надали Україні матеріально-технічної підтримки на понад 2,5 мільярди доларів. Протягом 2 тижнів надходять планові вантажі, виключно медичне обладнання у вигляді 5 мобільних госпіталів, медичне обладнання для передових хірургічних бригад, польові рентгенівські комплекси, а також сумки для бойових медиків. Загальна сума медичного майна планового складає біля 20 мільйонів доларів. Суд у Гаазі починає розгляд позову України проти Росії через захоплення українських кораблів у вітчизняному МЗС. Мають намір довести протиправність дії РФ, яка у листопаді 2018 року з застосуванням зброї затримала у міжнародних водах Керченської протоки 3 українських судна – Нікополь, Бердянський, Яникапу, а разом з ними і 24 українських моряки. За міжнародним правом, це акт агресії. Моряків судили в Росії за кримінальними статтями, так і не визнавши їх військовополоненими. Українці 9 місяців провели під вартою, поки їх не повернули додому через схему обміну утримуваними. У крові нардепа Антона Полякова судова медична експертиза виявила метадон. Про це в ефірі одного з телеканалів повідомив речник МВС Артем Шевченко. За його словами, подальші дослідження мають встановити, як саме метадон потрапив в організм і чи могло це безпосередньо стати причиною смерті. Шевченко нагадав, що нині розглядається 2 версії, або Поляков сам вживав цей наркотичний препарат, або його отруїли. Нагадаю, нардепа знайшли мертвим у таксі у Дніпровському районі Києва 8 жовтня. За попередніми даними, смерть настала внаслідок гострої коронарної недостатності. 8832 нових випадки коронавірусу діагностували в Україні минулої доби, такі дані МОЗу. 207 людей померли, одужали трохи більш, як 2000. За останню добу найбільше нових випадків у Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях. На Рівненщині почали повторно вакцинувати від поліомієліту дітей до 5 років. Таке рішення було ухвалено після виявлення захворювання у 7 дітей. Зокрема, у 1,5-річної дівчинки, яка потрапила до лікарні з параличем обох ніг. У МОЗ зазначають, що протягом 14 днів у регіоні вчеплять навіть тих дітей, хто вже був вакцинований раніше. Наступні 3 раунди триватимуть впродовж 90 днів та охоплять усю малечу Рівненщини. Невакцинованих не будуть допускати до навчання, для них забезпечать інші форми отримання освіти. Українці відмовляються від централізованого опалення, і щороку таких людей більше. Чому хочуть автономно опалювати свою оселю, і чи справді це більш економно? Розбиралися наші кореспонденти. Ну, от є платіжка за лютий, за який ми заплатили саму високу ціну 6,5 тисяч.
Ви розумієте, як це багато? Так, ну. Це тільки за тепло? Це тільки за тепло. Франківчанка пані Ілона показує свої торішні платіжки за тепло. Суми космічні. Цього року, прогнозую, будуть ще вищі. Тож жінка ще влітку відключилася від централізованого опалення. Не заробили ще грошей. Десь 100-150 тисяч треба. Тому ми в 2-3 кімнатах поставимо просто калорифери і якось цю зиму протягнемо так. У будинку, де живе Ілона, від централізованого опалення вже відключилися понад половину мешканців. І чим більше сусідів переходили на індивідуалку, тим дорожчою ставала послуга для неї. Ми 5-й поверх на центральному теплі, ніби, а 4 поверхи відключені. І як нам пояснювали, що ми платимо, там ще гріється підвал, що ми за всіх сусідів, які відключились, платимо ще за тепло в підвалі. Зрештою, це стало другою причиною, чому Ілона вирішила відключитися від централізованого опалення. Власникам однокімнатних квартир доведеться викласти близько 500 тисяч гривень, двокімнатних – 60-70 тисяч. Але враховуючи ціни на тепло, ці гроші окупляться за кілька років. Загалом, нині в Україні є лише 2 законні варіанти переходу на автономку. Перше – поквартирно. Тільки в випадку, якщо на момент вступу в дію цього закону в будинку було вже більше 50% абонентів відключених. Інший варіант – це виключно цілим будинком. Тобто треба організувати збори, вирішити це питання, і при цьому відсоток досить великий. Тобто відсоток має бути не менше 75% погодження від співвласників. І жителі міста активно цим користуються. За 2020 рік дозволів на отримання переход на індивідуальне опалення отримали 115 будинків, і якщо я не помиляюсь, в цьому році 53 будинки так само виявили бажання відмовитись від централізованого опалення. І цей процес іде. На відміну від України, де триває масовий перехід на опалення індивідуальне, Європа, навпаки, повертається до централізованого. Британія з 25-го року заборонила встановлення нових котлів газових. Тобто йдуть в ґрунтові теплові насоси, повітряні теплові помпи, в пелетні котли, тобто використання місцевого палива. Тому замість повного знищення централізованої системи опалення на Заході нині активно проводять її модернізацію. Та це потребує великих інвестицій. В Україні їх просто немає. Ситуація є така, що з кожним роком і мережі погіршуються, і кількість споживачів, які переходять на індивідуальне опалення, збільшується. Тут у Франківську з 800 висоток, на автономці вже майже чверть. І ще стільки ж готуються до переходу. Жанна Дучек, Зіною Автонас, телеканал Інтер. Нові рекорди на білорусько-польському кордоні. За добу його незаконно намагалися перейти 739 мігрантів. 6 вихідців з Іраку затримали, решту повернули до Білорусі. Також затримали 15 людей, які допомагали нелегалам у перетині кордону. Як пише німецьке видання Bild, німецька влада розслідує можливу причетність Олександра Лукашенка до доправлення мігрантів у ФРН. Від серпня з боку Білорусі в Німеччину незаконно перебралися майже 4 тисячі людей. Журналісти стверджують, переважно це вихідці з Близького Сходу. Літак із парашутистами розбився у російському Татарстані. На борту було 22 людини, загинули 16, шестеро травмовані. Очільник республіки розповів, невдовзі після злету пілоти доповіли про відмову лівого двигуна. Коли намагалися зайти на посадку, борт перекинувся. Поки триває розслідування, причин катастрофи у Росії заборонили польоти аналогічних літаків моделі Л-410. Сьогодні у Татарстані день жалоби. В Оренбурзькій області Росії від отруєння сурогатним алкоголем померли 34 людини. Влада регіону запропонувала жителям обміняти сумнівне спиртне на продуктові набори, повідомивши, де його придбали. Повідомлення про масове отруєння у кількох населених пунктах області почали надходити на початку жовтня. Загалом постраждали 67 людей. У їхній крові виявили метиловий спирт. В Орську знайшли склад із нелегальною продукцією, затримали 10 причетних. Масові протести у Польщі. Понад 100 тисяч людей вийшли на мітинг проти ухвали Конституційного суду республіки. Він постановив, що польська конституція має пріоритет перед законодавством Євросоюзу. Це рішення розпалює конфлікт між Єврокомісією та Варшавою у контексті реформи польської судової системи. До протестів закликав колишній голова Ради ЄС, екс-прем'єр Польщі і лідер польської опозиції Дональд Туск. Акції також відбулися ще у сотні міст країни. Політична реальність, яка мене цікавить, це європейська реальність, але я боюся, що ми йдемо кудись у напрямку до Москви. Це не те місце, де я бачу себе чи своїх друзів, сім'ю і дітей. Ні.
Президент Чехії у реанімації. Мілоша Земана доправили до лікарні напередодні одразу після зустрічі з прем'єром-міністром Андреєм Бабішем. За даними ЗМІ, політики обговорювали програш партії Бабіша на виборах. Перед волевиявленням журналісти оприлюднили розслідування масштабного витоку юридичних документів «Pandora Papers». Відповідно до них, чеський прем'єр користувався офшорними компаніями і придбав замок на французькій рів'єрі. Що саме слугувало погіршенню самопочуття, президента не повідомляють. Як пише BBC, Земан страждає на цукровий діабет, багато курить, а в минулому начебто зловживав алкоголем. Мілоша Земана ушпитали за моєю рекомендацією. Причини ускладнення на тлі хронічного захворювання. Ми маємо точний діагноз і лікуємо пацієнта. Нині він у реанімації під наглядом експертів. Я не маю дозволу президента оприлюднювати його діагноз. США офіційно відновили міграційну лотерею. Грін-карт. Конгрес надав дозвіл на 55 тисяч зелених карт на рік для іммігрантів з усього світу, щоб сприяти різноманітності США. Нині оголосили реєстрацію на програми 2023 року. Її починають завчасно, щоб мати час обробити заяви, адже затримки з оформленням таких віз стали хронічними і подекуди призводили до судових позовів. Ситуацію останніми роками ускладнила пандемія, а також міграційна політика президента Трампа. Сендвіч з таємницею. У США затримали подружню пару за спробу передати іншій державі секретну інформацію про американські атомні підводні човни. Звинувачення висунули військовому інженерові з Меріленду та його дружині, які вийшли на представника іноземного уряду для продажу таємних даних. Насправді це був співробітник ФБР. Подружжя кілька разів передавало йому інформацію на SD-картках, які ховало то в бутерброді, то в пачці жувальних гумок. Цими вихідними пару заарештували. Якій державі вони намагалися передати дані, у Мін'юсті США не уточнюють. На 85-му році життя в Ісламабаді помер Абдул Кадир Хан. Його ще називають батьком пакистанської ядерної програми. За даними державного телебачення країни, учений мав проблеми з легенями внаслідок коронавірусу. Його доправили до лікарні, але врятувати не змогли. На батьківщині Хана вважали національним героєм. Завдяки йому Пакистан став першою ядерною державою серед ісламських країн. При цьому його також звинувачували у продажі ядерних розробок, зокрема Північній Кореї, Ірану та Лівії 2004-го. Той зізнався, що передав деякі дані. Зрештою, науковця помилували. Після масштабних лісових пожеж у Туреччині під загрозою опинилися світові запаси соснового меду. Країна є головним експортером цього янтарного продукту у світі, але внаслідок стихії його виробництво може припинитися щонайменше на півстоліття. Чим сосновий мед унікальний, те, що потрібно, аби відновити його виробництво, дізнавалася Марина Біленька. Мустафа та його син Фехмі поралися біля вуликів, коли одну за одною турецькі провінції почали охоплювати лісові пожежі. Тут, у регіоні Мугла, стихія завдала чи не найбільшої шкоди і забрала у місцевих жителів головний після туризму дохід – мед. Туреччина разом з Україною входить у топ-5 світових виробників меду. Лавандовий, вишневий, чебрецевий, каштановий, апельсиновий, сандаловий. Тут створюють мед на будь-який смак. Та найунікальніший – сосновий. Місцеві бджоли роблять його з цукрових виділень крихітного жука Басра, який живе лише у турецьких соснах. Серед усіх хвойних видів меду сосновий має найніжніший смак. Він допомагає позбутися кашлю та зміцнює імунітет. Треба збільшувати кількість дерев. Це єдиний вихід, адже не можна полагодити спалений будинок чи воскресити померлого. Та коли йдеться про дерева, завжди є надія, що на місці попелища з'явиться новий ліс. Але цього недостатньо. Щоб отримати сосновий мед, жуки Басра мають прижитися на молодих деревах, стверджують бджолярі. У майбутньому наші комахи знову даватимуть мед. Але на це підуть роки. Туреччина виробляє 92% світових запасів соснового меду. Експерти кажуть, невдовзі він стане дефіцитним продуктом. А ті запаси, що лишилися, підскочать у ціні. Уявіть, що регіон може давати 50 тонн меду, але такого об'єму не буде протягом наступних 60 років. Цей продукт зникає з вашого столу вже зараз. І навіть ваші діти не скоштують його в майбутньому. Це втрата не лише для Туреччини, але й для усього світу. Вартість соснового меду вже зросла удвічі. І надалі він лише дорожчатиме.
Мустафа та Фехмі кажуть, вже почали рахувати збитки від браку продукції. Тож доводиться виконувати будь-яку роботу, яку пропонують в регіоні. Найчастіше – вирубувати дерева, які не встигли поглинути літні пожежі. Решта бджолярів почали виробляти інші види меду, щоб не втратити улюблене ремесло, яке тут передається з покоління в покоління. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Китайську провінцію Шанці накрив найбільший паводок за останні 40 років. Четверо людей загинули, евакуювали 120 тисяч. Провінція розташована в низині, тож затопили її дуже швидко. Стихія знищила врожай, розмила дороги, частково зруйнувала стародавню міську стіну Піньяо. Це відома туристична принада в Шанці. Також повінь пошкодила 27 вугільних шахт, які довелося тимчасово закрити. Після масштабних лісових пожеж грецький острів Євбея нині потерпає від повеней та соїв ґрунту. Їх спричинили рясні зливи. Затоплені кілька сіл неподалік узбережжя, деякі населені пункти відрізані від цивілізації, адже розмило дороги. За даними місцевих медіа, висока вода пошкодила сотні будинків. Аби відкачати воду, грецька влада доправила на острів рятувальників із материкової частини країни. Про жертв стихії не повідомляють. На Канарському острові Ла-Пальма північна сторона кратера вулкана Кумбре-В'єха ввалилася, лісові лавові потоки почали зносити зі схилів брили завбільшки з триповерховий будинок, повідомляють в Інституті геології Іспанії. Виверження триває вже 23-й день, 6 тисяч людей виїхали зі своїх домівок, зруйновані понад 1100 будинків, під застиглою магмою опинилися майже 500 гектарів родючої землі. В Баварському музеї «Темпель» виставили пам'ятник Ангелі Меркель. Скульптура зображує канцлерку на коні. Меркель одягнена у звичайний брючний костюм та тримає руки у своєму фірмовому положенні, коли великі і вказівні пальці утворюють ромб. Статуя зроблена з бетону з допомогою 3D-друку та пофарбована у золотистий колір. Автор – німецький художник Вільгельм Кох. Своєю роботою він хотів вшанувати 16-річну еру правління Меркель, яка має завершитися після утворення нової коаліції. Автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало може стати найдорожчим витвором мистецтва Латинської Америки. За місяць полотно «Дієго та я» має піти з молотка. Колекціонери можуть заплатити за картину 30 мільйонів доларів і навіть більше. Вона написана 1949 року. Під час важкого періоду у стосунках Фріди та її чоловіка Дієго вперше автопортрет виставили на торги 90-го року. Тоді його продали менш як за 1,5 мільйона доларів. Такі роботи – рідкість. І це не лише через те, що Фріда не часто їх писала. Ця картина не входить до списку мексиканської національної спадщини, як решта витворів художниці. До того ж, перебуває за межами Мексики, що дозволяє колекціонерам її придбати. У США вперше на офіційному рівні вшанували корінне населення. Джо Байден до Дня Колумба 11 жовтня першим серед американських президентів заговорив про насильство та шкоду, якої завдали першовідкривачі Америки та інші тогочасні дослідники корінному населенню Північної Америки. Багато індіанців вважають Христофора Колумба причетним до масового знищення аборигенів. У Святогірській лаврі відбулися урочистості з нагоди 30-річчя створення Донецької єпархії Української православної церкви, а також 30-ліття архієрейської хіротонії митрополита Донецького і Маріупольського Ілларіона. Святкові богослужіння очолив предстоятель УПЦ митрополит Онуфрій. Ви за 30 років вашого архієрейського служіння ви пережили багато іспитань, трудності, но Господь дає великі іспитання тим, хто великий. Заборонити російських гастролерів – електронна петиція з вимогою припинити концертну діяльність артистів з Росії до повернення окупованого Криму та відновлення Україною контролю над Донбасом набрала необхідні 25 тисяч голосів. Автор звернення, телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк пропонує опускати до країни лише тих артистів, які публічно виступили проти російської агресії. Документ розміщений на сайті глави держави. Тепер петицію має розглянути президент Володимир Зеленський.
У столиці відбувся військовий забіг, приурочений до Дня захисників і захисниць України. Його організували, щоб допомогти армійцям, які постраждали внаслідок війни на сході країни. Стартували учасники у Маріїнському парку. Скільки людей долучилося до заходу та яку дистанцію вони подолали, розповість Тетяна Радченко. Об'єднані перемогою під таким гаслом будуть бігти учасники забігу. Їх тут близько тисячі. На старті чинні та колишні військовослужбовці Збройних сил України, а також військові з інших країн, ветерани АТО та цивільні громадяни. Три, два, один, старт! Учасники долали дві дистанції – 5 та 10 кілометрів – в командах та індивідуально. Бігли навіть з домашніми улюбленцями. Всіх об'єднала одна ціль – прийти і підтримати наших воїнів, котрі захищають нас і дають нам наснагу до майбутнього. Ми біжимо за своїх побратимів, за своїх товаришів, показуємо, що в єдності наша сила. У повній амуніції на старті команда ДСНС. Ми рятувальники і хочемо якось допомогти ще нашому народу. Це нелегко. Бойовий одяг не важкий, а ще дорога, перепади дороги. Дуже важко. Серед учасників забігу також і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ми тут показуємо про те, що нас, Збройні сили, і наш український народ виснажити неможливо. Кожен з нас, хто буде бігти сьогодні, буде бігти і за когось, за свого побратима, за свою посестру, якої, на жаль, уже серед нас немає. Підтримати учасників прийшов і герой України Ігор Гордійчук, нагороджений за мужність і героїзм у захисті державного суверенітету. Наше завдання в Україні – сформувати потужне громадянське суспільство. Тоді це пришвидшить перемогу, тоді не буде відкату назад. Тут саме головне досягнення – не буде жодного, хто програє. Ніхто не програє. Виграють всі. Всі саме головне, що народ України. Ідея проведення такого заходу, за словами організаторів, виникла з огляду на популярність подібних забігів за кордоном. Відтепер в Україні це стане щорічною традицією. Захід є благодійним. Зібрані кошти спрямують на допомогу учасникам АТО, які постраждали під час участі у бойових діях на Донбасі. Тетяна Радченко, Василь Дендін, новини телеканал Інтер. Забіг єдності відбувся і в Ужгороді. Близько 200 учасників пробігли серед місцем, щоб підтримати наших військовослужбовців на сході України. А дехто навіть долав відстань у бронежилеті. Побратими ветерани АТО Василь та Ерік розминаються на театральній площі в Ужгороді. Приїхали з Мукачева разом з друзями, щоб взяти участь у забігу єдності. Як-не-як якась моральна підтримка для хлопці, які зараз на сході. Чоловіки бігтимуть дистанцію 5 кілометрів. Василь із солідарності з колегами, які досі на сході, буде у шоломі та бронежилеті. Це будні військовослужбовці. Вони зазвичай так живуть. Давай. Ні. І каску. Ні. Та в цьому важко стояти, не те, що бігти. І ви плануєте бігти 5 кілометрів. Знімайте. Це справді непросто. Шолом важить 3 кілограми, жилет – 10. Василь звик, відслужив 5 років. Біля намету реєстрації – черга. Вже більше 100 учасників реєструються дуже активно. Взяти участь у забігу зголосилися представники всіх видів та родів військ Збройних сил України. Вікторія Шинкарьова знає, що значить бути жінкою у формі. Вона прикордонниця, як і чоловік, а бігтиме разом із сином. Ми інколи забуваємо про те, що можна якось вириватися і займатися ще якимись справами. І ось такі заходи, вони дуже допомагають вирватися з звичного ритму, відволіктися. Моя мама найкраща. Задля єдності і перемоги бігтимуть не лише військові. Щоб підтримати наших воєнних, щоб були в них далі сили боротися за нашу безпеку. Першими на старті готуються учасники забігу на дистанцію 2 кілометри. Давай. За кілька хвилин стартували і ті, хто біжить 5 кілометрів. Давай, швидше. Давай, швидше, побіжали. Давай, останній. Кілька хвилин, і на фінішній прямій з'являються перші бігуни. Пробіг майже 6 кілометрів.
бігли парком, набережно біг своє задоволення, не спішучи. Жителі Ужгорода переконані, такі заходи вкрай необхідні. Це взагалі зміцнює, скріплює Україну. Єдинодумців, хлопців підтримати завжди хочеться. Ось і мій син. Він також бере участь. Слава Україні! Героям слава! Ми вас підтримуємо. Ми завжди з вами. Лариса Золотарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.